Преміювати за відсутність пагубних звичок. Така пропозиція до президента України з'явилась на сайті глави держави. Автори кажуть, що українці мають переймати досвід європейських країн в цьому питанні і щомісячно доплачувати працівникам, які повністю себе обмежують в алкоголі, цигарках і наркотиках. При цьому преміювати пропонують людей віком до 30 років. Українці ж таку ідею підтримують неохоче.